святково вбрані із квітами та відзнаками. В Ужгородському прес-клубі зібралися справжні фахівці з фінансів. 16 липня в Україні відзначають День бухгалтера та аудитора. І хоч засідання було дещо святковим, на ньому обговорили і низку питань щодо нових законодавчих змін у законі про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Замість податку на прибуток, який зараз є і сплачують всі юридичні особи здійснення своєї господарської діяльності, 18%, вони пропонують ввести податок на виведений капітал. Тобто це означає, що не буде податку на прибуток, а тільки коли почнуть офшори виводити, дивіденди платити, тоді будуть сплачувати по відповідних процентах вони різні податок. Марта Волощук зазначила, що такі зміни на краще. Платник може використати кошти, які сплачує на придбання нової техніки та оновлення власної інфраструктури. Однак, на думку голови Асоціації платників податків, такі переміни варто робити поступово. Крім цього, обговорювали і нові законодавчі ініціативи в сфері бухгалтерського обліку та оподаткування. Щодо законодавчих ініціатив, Україна, підписавшись під угодою про асоціацію з ЄС, взяла на себе певні зобов'язання щодо імплементації свого законодавства до вимог Європейського Союзу. І потрошку-потрошку наше законодавство стає, ну, не ідентичним, але дуже наближеним то, що вже давним-давно в світі придумали. І воно вважається, ну, досить на сьогоднішній день еталоном прозорості і якості фінансової звітності. Ярослав Голубка повідомив, що втілення законодавства в життя українських підприємств і українського бізнесу розпочалося у 2019 році. Податки, мито, платежі до бюджету, вони не можуть стояти осторонь кожного українця, тому що навіть хто так не рахує, але воно чи опосередковано, чи прямо, чи в когось більшій мірі, когось в меншій мірі, воно завжди впливає на добробут, на соціальне середовище, на інфраструктуру, на оточення, на життя кожного громадянина. А наостанок звучали традиційні привітання з професійним святом, вручення квітів і грамот усім присутнім і побажання професійного розвитку. Робота надзвичайно відповідальна, надзвичайно серйозна. Вона потребує постійного підвищення кваліфікації, постійної праці над собою. Роль як бухгалтера, так і аудитора надзвичайно велика в економіці, в бюджеті країни. Від того, як правильно нарахує податки, як сплатить, як подасть, так наша казна наповниться і так само підприємство буде або процвітати, або падати вниз. Надзвичайно щаслива і рада, що саме сьогодні, от в числі тих, кого ми вітали, було дуже багато молоді. Це науковці, кандидати економічних наук, це фахівці, практикуючі. Мене це дуже-дуже радує і дуже тішить, що дійсно ми виховуємо нашу молодь і дійсно нашу справу будуть продовжувати гарні, справжні фахівці.